Друзі, в нашій студії сьогодні Макс Опанасюк, футбольний коментатор і журналіст проєкту «Про футбол Діджитал». Привіт! Добрий день. Доброго. Доброго ранку, Макс. Я тобі пропоную одразу працювати командою. Два Макс, okay. І так. Маші була, я наголошую, була можливість загадати між нами бажання. Тепер її немає. Я загадаєш. Не загадаєш. Макс, слухай, давай почнемо з того. От багатьох людей хвилює питання, чому Євро саме 2020, адже ж 21 рік. От чому так? Ну, це цікава історія, вона взагалі через ковід відбувалася, тому що спочатку УЄФА, це найвищий футбольний європейський орган, вони планували провести Євро, як завжди, раз у 4 роки у 2020 році. Через те, що був коронавірус, всі чемпіонати там позачинялися, ніхто не грав по суті в футбол, не було вболівальників на трибунах, а це дуже важливо, бо це все-таки гроші. І тому Євро перенесли на рік вперед. Зараз вже є вболівальники, але оскільки торгову марку як Євро 2020 з усіма там брендами, логотипом і так далі, і айдентикою всією зареєстрували ще у 20-му році, відповідно, так і залишили. Хоча, по суті, так, це Євро 2021 має бути. Слухай, а було б логічніше, наприклад, переробити цю історію на 2021 рік? Чи все ж таки це за собою має наслідки там купу грошей? І... Ну, я думаю, що це... Ну, можна було б зробити, якби не реєстрували якусь марку, але УЄФА хотіли зробити ось такий величезний турнір, присвячений там за 60-річчю чемпіонату, що от ми хочемо об'єднати, вони ж провели Євро у 11 країнах, 11 міст, і от проводять в тому числі і зараз. І планувалося, що це буде як великий турнір, який повинен об'єднати всю футбольну Європу. І тому це символічно, що саме 2020 і буде багато міст, ну, не вийшло. Ну, і тому... Круто, що ти нам це пояснив, тому що дійсно в мене виникала думка, що це якась там помилка, чи що, ну... Ну так, до речі. Давай перейдемо до наболілого. Так. Останній матч. Та що наболілого? Ну, воно читалося, насправді. Ну, я так якщо... вірила. Ну... Я так вірила. Почекай, а що саме читалося? Тобто читалося, це було очікувано? Ну... Для, ну, скажімо, для людей, для вболівальників, які там стежать постійно за збірною України і там розуміють, що, ну, де збірна Англії, де збірна України, в принципі, читалося, що нашим буде мега складно. А чесно скажу, я чекав 0-1, не 0-4, бо, ну, 0-4 це величезний розгром, це, ну, соромно насправді. Але, ну, 0-1 воно читалося з огляду на те, що це, ну, серйозний суперник. Англія давно нічого не вигравала, і у них такий шанс, півфінал, фінал вони грають на Вемблі, у себе, вдома, в Лондоні. Ну, як їм туди не потрапити? У них була подвійна мотивація. Ну, тому у нас був якийсь мінімальний шанс там зачепитися за нічию, десь забити хоча б один м'яч, але, ну, знову ж таки, це країна, ми грали проти збірної, яка не пропустила жодного м'яча на турнірі. Це єдина команда, яка не пропустила жодного м'яча на турнірі. Хоча тут є італійці, там були бельгійці, ну і так далі. Ну, тобто вони от максимально там, не знаю, серйозні, сильніші за нас, не знаю, в рази? Ну, так. Так, якщо коротко так, але насправді, знову ж таки, у нас були б шанси, якби у нас були б трішки вищого рівня футболісти. Це і Шевченко визнає. Тому, в принципі... Окей, ну навіть якщо взяти нашу команду, яка вже є, так? Для себе вони зіграли добре чи погано? Чи те, що вони у цьому матчі чи взагалі в турнірі? В цьому матчі. В цьому матчі, ну, якщо говорити про конкретний матч зі збірною Англії, я думаю, що вони зіграли... погано. Саме через індивідуальні якісь помилки, там, де були пропущені м'ячі. Якщо брати загалом турнір і от сухі факти, ми вийшли у чвертьфінал. Це історичне досягнення, ми цього ніколи ще не робили і, відповідно, це, ну, це топ. Це топ-досягнення для збірної України. У нас є чвертьфінал чемпіонату світу 6-го року, у нас є тепер чвертьфінал чемпіонату Європи вже 21-го року, хоча буде 2020 все одно. Так. Так, я думаю, що далі, коли будуть вивчати футбольну історію, можна буде плутатись. Але, ну, зараз це історичне досягнення. В принципі, якщо дивитись, от, знову ж таки, суто на факти, це хороше досягнення. Для нашої збірної це хороше досягнення. Якщо б збірна Англії залишила турнір, я думаю, що їх би там знищували. Знаєш, хочеться додати словами одного з продюсерів українського шоу-бізнесу, це все одно краще, ніж 100% від нуля. Так. Слухай, от є досить такий, напевно, слизький момент, тому що у соціальних мережах з'явилася інформація, ну, можливо, це просто пушка. От цікаво твою думку. Що Шева просто взяв і злив матч. Зі збірна Англії? Так. Ну, я в цьому мега сумніваюся.
тому що ну, немає сенсу зливати матч проти сильного суперника. Якби це був, не знаю, матч проти там, Південної Македонії, чи Північної Македонії, чи там, не знаю, проти, взагалі, ну, чи проти там, Австрії, наприклад, чи ну, проти несильного суперника, там, Фінляндії і так далі. Можна було б десь там це прочитати і десь це зрозуміти, що от десь рівний суперник, чи там трішки слабший за нас суперник, і ми програли, а можливо, зливає матч. Але тут суперник, де навіть якщо ти будеш не зливати матч, ти все одно не можеш розраховувати на там 100% перемогу. От мене цікавить, Макс, твоя особиста думка, чого не вистачило нашим хлопцям, аби хоч якось там можливо зрівняти рахунок, або якось дати англійцям зрозуміти, що ми Україна і не тут то було? Не дало в першу чергу те, що ми пропустили там на 4-й хвилині. Ми пропустили майже одразу з початку поєдинку. Якби ми протрималися десь хвилин 15-20, я думаю, що було б простіше. Тому що Англія, вони весь турнір так проводять, вони максимально прагматична команда. Вони за усі інші поєдинки забили 4 м'ячі. От рівно стільки, скільки у нашому поєдинку. Чому ж я думав, що буде 0-1? Тому що Англія, вони заб'ють один матч, вони відходять назад, віддають м'яч, ви там катайте. А вони максимально прагматично, ніяких ризикованих передач. Тут одна передача від Стерлінга пройшла, наш захисник помилився і все. 1-0 ми пропускаємо на 4-й хвилині, далі англійці нам віддали м'яч. В принципі, у нас були там кілька моментів. Але ми їх не реалізували. Англія зрозуміла, що з нами можна і потрібно битися, і можна досягати. І, ну, в принципі, закривати поєдинок. Вони забили ще скільки змогли. А от як ти думаєш, те, що ми не реалізували ці моменти, так, які англійці давали, це проблема нашої збірної чи взагалі українського футболу? Тут важко сказати, ну це окремі епізоди. Якщо брати загалом от, рівень нашої збірної, у нас вона непогана. У нас є футболісти, які грають за кордоном, і це от наша перевага. Але якщо брати, наприклад, там, збірну Данії, так. У Данії чемпіонат не сильний. Не можна сказати, що там данський чемпіонат, він там мега крутий, сильніший за український. Ні, він не сильніший. Але там є футболісти, які грають за кордоном. А коли футболісти грають за кордоном, у них більше досвіду на міжнародному рівні. Так. Вони грають із футболістами вищого за них рівня, і вони підтягуються до цього рівня. От у нас такі футболісти є, це Зінченко, Маліновський. От у нас є два футболіста, які грають у топових чемпіонатах, які мають змогу підтягуватися до цього топового рівня. Є Яремчук, він грає в Бельгії, але чемпіонат Бельгії він сильніший за український. Так. Він все одно підтягується до високого рівня, і в чемпіонаті Бельгії він, ну, напевно, найкращий зараз нападник. Тому от можна сказати, що от є там три, ну, є Ярмоленко, так? Але Ярмоленко він і в Україні був зіркою, далі він там поїхав у Німеччину, зараз в Англії він теж ну, на високому рівні грає, він підтримує цей рівень. А усі інші футболісти, вони грають у чемпіонаті України. Так. І той же Довбик, який забив там Швеції на останніх хвилинах, він грає в чемпіонаті України. Хто знав за Довбика там до того? Та ніхто його не знав. Ну, грає там в СК Дніпро 1, ну, якийсь хлопчик. Взяли його на Євро. Ну, круто. Але він забив, його зараз усі знають. Цікаво, що ми просто про Довбика згадали. У нас була от хороша новина з приводу, він же встановив рекорд. А скажи, а от були якісь ще рекорди встановлені, чи це тільки Довбик? Не думаю, рекорд у чемпіонаті Європи за поразку 0-4, в принципі, ми встановили. І сам вихід чвертьфінал теж клас. Ти згадав за Довбика, ти думаєш, ну, твоя думка, це випадковість? Зі мною багато хто не погодиться в редакції, але так, я думаю, що десь це випадковість. Хоча, ну, знову ж таки, реалізація, в нього було два моменти, він один реалізував. 50% реалізації для нападника – це, ну, це рівень, не знаю, це рівень космічний насправді. Ну, так вийшло, що він виграв позицію. Там зрозуміло, що вже шведи були трішки втомлені. Він вийшов свіжий. Але випадковість не в тому, що він забив. Довбик шукав цей момент. Він шукав цей шанс випередити захисника і знайти цей момент для удару там, головою, ногою, що завгодно можна там було, чим завгодно замикати. Але випадковість у тому, що була травма Бісєдіна. Якби не травма одного нападника Бісєдіна, який вийшов на заміну, не було б заміни Довбика. А тоді, можливо, не було б і забитого м'яча. Круто, ну знаєш, судячи з твоєї логіки, ти кажеш, там круті там ті футболісти, хто там виступають десь там на світових всяких цих штуках, їх треба просто відправити на практику. Як буває, типу, хлопці, їдьте туди, а потім повертайтесь. Я б пожартував з цього приводу. У мене, знаєш, чомусь асоціація з Польщею і полоницею. Так. Слухай, Макс, хочу тебе запитати. Цікавий факт, що тренери обох збірних, так, і нашої англійської, вони зустрічались вже, але як не тренери, а футболісти на одному полі. Чи бачив ти той матч?
Ні, то я матч не бачив. Я бачив фотографії Гарета Саутгейта і Андрія Шевченка, але журналісти люблять шукати ось ці такі історії, хто з ким грав, хто з ким там бачився. Я вже бачив після самого матчу наші українські журналісти кажуть, що от Андрій Шевченко після матчу пішов там дякувати і вітати футболістів збірної Англії. Що от він грав в Англії, от він для англійських уболівальників пішов їх вітати. Ну, Андрій Шевченко завжди вітає спочатку суперників. Він завжди їм дякує за гру. Так само проти Швеції. Чомусь ніхто не говорив, що він там дякував Форсбергу, півзахиснику шведів, що він зіграв хороший матч. Тому от такі історії, це, звісно, круто, але ну, я в них не дуже вірю. Це все було. Тому сам матч не бачу, але фотографії хоча б встиг подивитися. Знаєш, дрібниця, але все одно приємно. Шева – це ж, якби, ну, м'яко кажучи, відомий футболіст. Легенда. Так, легендарний, вже подякує. Слухай, є питання, причому питання це хвилює багатьох глядачів. Наскільки проплачено все в Євро, от на твою думку? Думаю, ні наскільки. Цікавлять ось ці договорняки. Договорняки, вони на високому рівні, ну, їх дуже легко помітити. На високому рівні. Тому що на чемпіонаті Європи футболісти виходять за свою країну. Немає людей, які виходять там, аби заробити гроші. Uh-huh. На клубному рівні договірні матчі є. Вони є і в Україні, власне, у нижчих дивізіонах. Щоправда, їх не можна називати договірними, це матчі з фіксованим результатом. Так, юридично правильно називати. Так, що от є певний результат, на який грають там футболісти чи однієї команди, чи там може навіть дві команди грати. Але це на високому рівні, знову ж таки, дуже очевидна історія на високому рівні. Це дуже одразу помітно. І помітно не тільки по тому, що відбувається на полі, а і за перебігом ставок. Тобто, як визначається взагалі договірний матч чи ні? Як? Є зміна ставок. Якщо йде певна тенденція, що там глядачі дивляться матч, вони ставлять на фаворита. На фаворит коефіцієнт відповідно падає. Він падає, падає, падає до якогось низького рівня. І якщо раптом в один момент коефіцієнт обвалюється, тобто хтось ставить велику суму грошей на певний результат, не знаю, на те, що на 75-й хвилині буде зароблений, після 75-ї хвилини буде зароблений пенальт. Так. Тут уже є підозра. Якщо там хтось заряджає, не знаю, 100 тисяч євро, ну, умовно, 100 тисяч євро заряджає на цей результат, коефіцієнт падає. І от тут уже підозра. І тоді букмекери кажуть там спеціалізованим органам, що от, дивіться, є така-така історія, що у нас обвалився коефіцієнт. Хтось хоче цей результат. Ми дивимося футбол і бачимо, 85-та хвилина, захисник влітає в ногу, заробляє пенальті. Хтось на цьому може заробити. Так. От тоді так, тоді можна визначити, що це там матч з фіксованим результатом, скоріш за все, що хтось за щось заплатив і може отримати з цього прибуток. Але якщо це зафіксували, то букмекерські контори, вони не повертають гроші. Тобто тут уже є така система, яка хоч трішки, але вона захищає від такого результату. Тут зразу перехотілося з букмекерами спілкуватися. Це ну чого? До речі, якщо раніше вважалося це, знаєш, якимись такими азартними там захопленнями, то зараз, в принципі, це якась така традиція, не знаю. Гра своєрідна. Багато хто просто людей це дійсно робить. Хотіла запитати, наступний матч, він буде в якому вважатися? В 24-му чи 25-му вже році? Ні, ну 24-му. Чемпіонат Європи і світу вони проводять раз у 4 роки, тому так. Ну, але ж знову ж таки, ми ж в 21-му грали. але називається Євро-2020, ну, відповідно, цикл буде такий. Ну, взагалі буде складно зараз футболістам, бо буде чемпіонат світу 2022 року. Він буде відбуватися в Катарі взимку. Тому от зараз такий складний буде період у футболістів. Вони грають сезон, зараз там тиждень, два тижні, у кого як. Паузи, далі буде збір знову зимовий, коли вони не грають, потім літо, і ці цикли, коли вони не грають, там буде кваліфікація до цього чемпіонату світу. І знову ж таки, все буде збиватися через оцей чемпіонат взимку. Тому бажаємо здоров'я футболістам, але вони витримали це. Чемпіонат світу, які твої прогнози? Аби туди потрапити спочатку. У нас, я максимально прагматично до цього ставлюсь, аби ми туди потрапили. В принципі, потрапити туди шанси у нас є, якщо Андрій Шевченко залишиться у збірні, якщо він продовжить свою роботу, якщо він не буде думати про клуб, тому що ходять такі чутки, що він вже хоче залишати, але нема куди йти.
Нема клубу, який готовий там уже одразу його прийняти. Там у Мілані є тренер, у Челсі є тренер. Ну, в тих командах, де він грав, де його там сприймають як легенду, як людину, яка готова прийняти. Кажуть за Мілан, так, як майбутнє Шевченка. Але знову ж таки, поки там шлях закритий, я думаю, що ми можемо сподіватися, що в нашій збірні є коуч. Знову ж таки, я не відстану. Євро. Ми пройдемо далі чверті. Як ти думаєш? Взагалі? Чи все-таки це була випадковість цього року? От правильну фразу, до речі, Андрій Шевченко сказав от нещодавно, що аби ми не зупинялися на цьому, аби це досягнення не було нашим піком, і далі ми не спускалися до нижчих стадій, треба підтягувати внутрішній чемпіонат. Чим буде сильнішим внутрішній чемпіонат, чим більше наших футболістів із внутрішнього чемпіонату будуть там клуби будуть працювати на експорт, наші футболісти будуть грати у топових чемпіонатах, тим вище і тим легше нам буде доходити до цих стадій. Чвертьфінал – це теж непогано. Чвертьфінал – це добре для нашої країни, для нашого чемпіонату. Це, ну, це реально хороший, дуже хороший рівень. Тому досягти, я думаю, що ми ще досягнемо. Хотілося б, щоб ми це перевершили. Я ось зараз просто сиджу і так уважно-уважно слухаю, і згадалась мені команда Челсі. Ну, типу, дуже серйозна команда. Ну, а потім іспанці згадалися мені. Макс, давай так. Так. От зараз абсолютно серйозно. Чого реально українському футболу не вистачає? Ну, я розумію, що пацани там на Феррарі катаються, на ламбах, у нічних клубах проводять час. А якщо це прибрати, можна якось покращити ситуацію з грою? Ну, перше, це дитячий футбол. Так. Все йде з дитячого футболу. Якщо у там та не треба далеко йти. От в Угорщині була програма від уряду будувати нові стадіони. Я там був десь років 3 тому, там усі новенькі стадіони. Майже у всіх клубах вищої ліги там новенькі стадіони, туди приємно ходити. І туди заповнюються. Там приходять уболівальники, повністю заповнюється арена, і це крута атмосфера. Це теж впливає, тому що туди приходять і сім'ями, і діти, які дивляться футбол, вони хочуть займатися футболом. Відповідно від цього, далі вони будуть школи футболу. Туди заводять тренерів. У нас в Україні теж є угорська школа. І туди хочуть іти, якщо не помиляюся, називається вона Мункач, десь біля Ужгорода. Ця школа знаходиться, і там круті тренери, там круте обладнання. І туди наші українські діти ходять в цю школу. Так. Тому що, ну, там хороші умови. Відповідно, якщо у нас будуть хороші умови, хороші дитячі школи футбольні, далі будуть академії, і далі клуби наші не будуть запускати дитячий футбол, а будуть брати цих молодих, ставити в склад з 16 років, як це роблять в Європі, а не там у нас 20-22 роки, в нас ще перспективний футболіст. Ну, це в Європі це нонсенс. До 18 років цей футболіст повинен вже десь грати. Якщо от ми будемо так само розвивати, як інші країни, свій дитячий футбол, все ж з нього починається, тоді далі ми можемо на щось розраховувати. Далі ми можемо вже дивитися, ага, через кілька поколінь у нас там буде нова збірна. От, збірна, наприклад, U20, вони чемпіони світу U20. Здається, 19-го року, якщо не помиляюся, то вони виграли чемпіонат світу. Це круте досягнення. Такого ніколи не було. Але вони виграли не завдяки нашим школам, а всупереч усьому. Всупереч усьому. Це так співпало покоління, що так співпало, що були хороші хлопці з Шахтаря, з Динамо, і був крутий тренер. Так, ну це дійсно співпало. Знаєш, я от розумію, ти правильно абсолютно все сказав, що всупереч, тому що в Україні є така національна традиція робити всупереч. Розумієш, про що? Минулого тижня в п'ятницю відзначався День спортивного журналіста. І у нас був в студії гість, і ми з ним говорили про корупцію у футболі. І от дуже було, знаєш, так образливо на душі, коли він сказав, що у нас зараз система побудована на тому, що якщо дитину привезли на Лексусі, то тренер каже: «О, так ти ж будеш футболістом». А якщо дитина приїхала там сама з кульочком і з тією формою, він... Хоча вона може бути так. Так, насправді, до нас приходив Валентин Щербачов, і в нього досвід і знання, він же стільки пережив і перебачив, я думаю, це абсолютно відповідає правді. Ну, так, чи можете підтвердити, так? Так, воно є, що багато, ну, ці тренери, вони заробляють мізерні гроші. Через що? Бо вони розуміють, що в дитину будуть батьки вкладати, їм щось будуть давати, так? Через це? Ну, по суті, так воно і виходить. Тренери заробляють, ну, дуже маленькі гроші. І, по суті, оці батьки, які приводять дітей в школу, вони приносять їм ці гроші. Тобто вони там оплачують навчання, там, тренування і так далі.
І якщо от є там багата якась сім'я, вони можуть там трішки більше дати умовному тренеру, більше заплатити, і він буде ставити. Ну, знову ж таки, не від хорошого життя вони так роблять, не від хорошого життя, але так, така історія є, на жаль. Знаєте, от в чому, на мій погляд, от найдивніша ситуація в Україні. От наша національна традиція – це корупція. Ну, серйозно, ми зараз говоримо про спорт, і все одно, як не крути, в спорті є корупція. В спорті багато є корупції, навіть якщо ми говоримо не тільки про футбол, а про інші види спорту. От мені здається, там ого-його. Ну, тобто... Кьорлінгу особливо. Першочергово нам треба змінювати саме культуру виховання, так, спорту і дітей. Правильно я розумію? Окей, виховали 18, у нас вже чемпіони. Що з ними далі робити? Продавати. Далі, ну, запускати, ну, так, запускати в клуб. Є от класний приклад, це футбольна школа Аякса в Нідерландах. Вони десь, ну, неправильно казати, щороку вони продають от молодих футболістів. Ні, не щороку. Вони продають десь, ну, раз у 2-3 роки, але всю команду майже розпродали. Ух ти. Розпродаж. Так. Розпродаж. Це, ну, це нонсенс, як для нас. Ми не можемо уявити, що, не знаю, там Динамо от зараз взяли чемпіонство, там в складі є там Забарний, Попов, там Миколенко. Це люди, яким там до 23 років, яких можна одразу вже відпускати у великий футбол, але вони будуть ще довго в нас грати. На жаль. Так, вибач. Не хочуть продавати. Не хочуть продавати, вони бояться відпускати, бо не знають, а хто буде на їхньому місці. А якщо буде раптом гірше? Достатньо кадрів. Так. А от той приклад, який я навів, Аякс, там не бояться продавати. Там на цьому побудована уся система. Вони заробляють так. Вони виховують якесь молоде покоління. Може пройти рік, може два. І от, ну, як показує практика, раз у 2-3 роки є хороше покоління, яке може досягти результатів. Зазвичай це результати не в внутрішньому чемпіонаті, а у Лізі чемпіонів чи Лізі Європи. Вони доходять до якоїсь там серйозної стадії, наприклад, не знаю, той же там чвертьфінал, півфінал. Це круто дійти до такої стадії. І далі на цих молодих футболістів звертають увагу. Ага, оцей хорошо зіграв, цей непогано, цей непогано, цей. І їх купують у різні клуби. Але клуб не боїться продавати. І це усі знають. Якщо брати наш, не знаю, там Динамо Київ, я не пам'ятаю, кого такого продали, що ми сказали, ну от перспективним він пішов і удачі. Да, удачі і щастя, здоров'я. Мені щось згадується Мілєвський. От я не знаю, це такий, знаєш, символ українського нормального футболіста. До речі, це є символ футболіста, такий роздолбай, так, який грає от суто на таланті. От він, поки в нього був оцей талант, багаж, він грав на ньому, далі, коли вже треба підключати працю, треба вже далі добиватися усім, усі результати треба тренуваннями добивати, вже його не вистачило. От ти знаєш, класно, що ми зараз згадали про талант і працю. Я дивився колись, ну, напевно, можна його назвати документальним роликом про Роналдо. І ти знаєш, м'яко кажучи, був у шоці від того, наскільки багато він працює. Ну, от наскільки він саме приділяє уваги праці і відводить там трішки таланту. От скажи, наші хлопці, вони талановиті, просто потрібно більше працювати? Чи як це в нас буде працювати? Ну, цей чемпіонат Європи показав, що в нас є мега-талановиті футболісти. От я от для себе визначив, ми там в редакції теж погоджувалися, у нас є Матвієнко. Так. Дуже талановитий. Він провів майже ідеальне Євро. От якщо не дивитися на останній матч з Англією, він провів ідеальне Євро. Центральний захисник із Шахтаря. І він не продавав себе, він там не тяг на себе. Він грав просто обережно, він грав добре. У нас є Забарний, от з Динамо. Він, взагалі, унікальна історія, що малий футболіст, йому там ще, здається, 18-19 років навіть йому немає. Це людина, яка ще 2 роки тому навіть не думала, що він буде грати в дорослій команді. Ого. Зараз не було кого ставити в старт, підтягли його. І Ілля Забарний своєю працею і своїм талантом він показав, що він, по-перше, може бути основним центральним захисником в київському «Динамо» у чемпіонській команді. Він став центральним захисником і основним футболістом. І так само у збірній Україні. Оце якраз приклад. Праця, талант. У нас є такі футболісти. Просто треба не боятися їх відпускати. І треба не боятися їм довіряти. Тому що багато тренерів бояться довіряти молодим. От у нас є старички, вони зіграють. Вони, просто тренер впевнений, що там ветерани або досвідчені футболісти, вони не зіпсують. Вони бояться, що от молодий, він десь недосвідчений, він може зіпсувати. Але ж де набиратися цього досвіду, щоб не псувати? От тут та й найголовніше питання, бо, знаєш, типу зараз на практиці ні собі, ні людям. Макс, також хочеться дізнатися твою експертну думку. От чого б нам,
повчитися у наших колег там з Заходу, там з Італії, з Англії. Чому нам, от серйозно, що нам потрібно в них перейняти, щоб якось уже покращити рівень? Ну, окрім, ну, якщо не брати там гроші, от якщо просто відкинути усі гроші, тому що, ну, ми вкладаємо мало в наш футбол, це очевидно, абсолютно очевидна історія. Якщо ми відкинемо гроші, ну, можна взяти знання. От наші тренери, вони отримують ліцензію у нас в Україні, і їх учать наші старші тренери. Це ті люди, які самі вчилися на своїх помилках і вчилися ще в радянських школах. Тобто це люди, які там нового, по суті, нічого не знають. І класні є приклади, коли наші футбольні тренери їдуть за кордон і учаться там. Вони дивляться, а як працюють за кордоном? А що вони туди приносять у футбол? От хороший приклад – Віктор Скрипник із Луганської Зорі. Він зараз її тренує. Він грав і тренував у Вердері, у Німеччині. У нього склався, ну, реально німецький такий вже менталітет трішки. І людина, коли приїхала в Україну, він поставив Зорі такий футбол і, от, ну, реально німецький. Він там зробив таку армію, що вони от грають чітко, зрозуміло, ясно, і вони грають добре. Причому, що там, ну, набір футболістів, не сказати, що геніальний. Просто, ну, вони грають просто. Але вони треті. Уже двічі поспіль посіли третє місце. Після «Динамо» і «Шахтаря» це хороший результат бути третіми. Ну, якщо відкинути наші гранді, вони, ну, найкраща команда в Україні. З, там, не з «Динамо» і «Шахтаря», можна сказати. І ось видно різницю. Коли є український тренер, який все життя прожив в Україні, він ніколи не бачив, як грають там. Так, він дивиться по телевізору, але по телевізору це одне. Так. А Віктор Скрипник, він прийшов у цю школу Вердера, він тренував, до речі, і дорослу команду, і дитячу команду, там в академії працював. Він у це все бачив. І зараз він приїхав в Україну, і він оце показує. Він дає оці свої знання. Оцього, напевно, не вистачає. Просто знань. Просто і бажання, напевно. Бажання їхати туди, десь за кордон, і дивитися, що і як там вони роблять. Ну, я бажаю, щоб до них це бажання прийшло, знаєш, і вони дійсно набували цього досвіду. Я дякую за те, що ти прийшов до нас на ефіри. Так. І так, хоча б деякі нюанси з'ясував, принаймні там 20-20, і чого не 20-21. Це ти знаєш, напевно, найголовніше питання. Моя логіка тут просто була. Дякую за те, що прийшов. Любі глядачі, був з нами Макс Опанасюк. Ну, тут без зайвих слів абсолютно цікавий та корисний матеріал. Такого матеріалу ще багато на нашому YouTube-каналі «Правда тут медіа», і обов'язково потрібно підписати. І тут треба, знаєш, додати тільки сьогодні і тільки у нас. Насправді, друзі, підписуйтесь на наш YouTube-канал, коментуйте, пишіть, можливо, кого ви хочете бачити у нашій ранковій студії, або ж, можливо, які теми ви хочете, аби ми піднімали, і ми обов'язково зреагуємо.